У Дніпрі зросли ціни на цитрусові, повідомляє фінансовий експерт Михайло Крапивко. Основними причинами здорожчання напередодні різдвяних свят фахівець називає зміни країн постачальників та нові шляхи доставки товарів. Зараз ми отримуємо лише Турція, Єгипет. На центральному ринку кілограм мандаринів коштує від 35 до 130 гривень. На вартість впливає розмір та країна походження. Основний постачальник мандаринів – Туреччина та Іспанія. Місцевий житель Борис каже, подорожчання мандаринів помітив, але незначне. Урожай якраз пройшов, і якраз сьогодні тут хорошо предоставлено. Хороший вибір. Цілий рік ми практично покупаємо, але к Новому року більше стараємося покупати, тому що у мене внучка. Вони на початку сезону завжди дорогі, потім трохи дешевше. Я б не сказала, що вони там зовсім там вдвічі чи втричі стали дорожче. На базарі подорожчало. Подорожчало. В магазинах дешевше. Можна вибрати в магазинах. Через повномасштабне вторгнення асортимент цитрусових зменшився, розповідає продавчиня Юлія. Доставляти фрукти тепер довго та витратно. Тому, каже, і ціни піднялися. Все одно люди купляють. Хоч і дорого, дешевше, все одно купляють. Туреччина, Єгипет, увесь імпорт зараз іде. Тобто з Грузії то нам нічого не везуть. Це в критому торгують по 120, по 130 гривень. Іспанія, Турція – 45 гривень. Потрошку дорожче, потрошку. Ні, ну, якщо взяти 2-3 роки тому назад, то, звісно, їх більше було, ніж зараз. Ну і, по-перше, Грузія ж возила, зараз Грузія не возить. В основному Турція, тому как бы, асортимент поменше, звісно. На стихійному ринку середня ціна за кілограм мандаринів – 70-80 гривень. Місцева жителька Світлана розповідає, вибір цитрусових достатній. Ціни не вищі, ніж минулоріч. Нормальні ціни, так, по моїй кишені. Бо як у центрі я була, так там їх багато привозять і частіше. Якби для нас, пенсіонери, було трошки дешевіше, хто проти, то були б не проти, звісно. От. А так, ну що, по нинішнім цінам, звісно, дороговато. Країна походження мандаринів, розповідає продавець Владислав, Туреччина. Звідти, каже, цитрусові вести найдешевше та найшвидше. Попри підвищення, людей на стихійному ринку багато. Люди беруть неплохо, хорошо, в принципі, покупають. Ну, ціни адекватні ставимо. Не по 110, як другі продають, там 120. Ціни, ну, для сладкого мандарина це адекватна ціна. В мережі супермаркетів ціни на цитрусові стартують від 50 і до 109 гривень, в залежності від сорту та країни походження. Микола щоразу купує мандарини перед святами. Цьогоріч, каже, вибору майже немає, а ціни високі. І мандарини плохі дуже. Береш, вони всі як квашня, що ж із них. І ціни слишком дорого для таких мандарин. Нам, пенсіонерам, це не по карману. Минулого року вони були дуже дорогі на початку. Я думаю, що багато зіпсувались, багато не продали. А зараз такого не спостерігали. Здорожчання цитрусових пов'язане зі зміною ринків постачання, розповідає фінансовий експерт Михайло Крапивко. Раніше, розповідає, мандарини привозили із Грузії. Зараз, через повномасштабне вторгнення Росії, цей шлях перекритий. Тому вони йдуть спочатку морським шляхом, потім автомобільним чи залізничним транспортом в контейнерах вже в Україну. Такий шлях, він занадто дорожче. Основне здорожчання відбулося, розповідає Михайло Крапивко. Зараз, каже, слід очікувати мінімального підвищення цін перед різдвяно-новорічними святами. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.